Курс обрано. Чи наблизять нас до Євросоюзу та НАТО зміни до Конституції? Чи це просто передвиборна гра? Супрун розбрату. Чи вдасться очільниці МОЗу повернутися у своє крісло? І як змінилася наша медицина за кілька років її тимчасового виконання обов'язків? Вижити і не розтрощити авто. Як довго дороги будуть пеклом для водіїв? І хто має платити за понівечені на бездоріжжі машини? Самотужки проти смерті. Чому онкохворі досі не можуть розраховувати на підтримку держави у непростій боротьбі із раком? Доброго вечора, я Олексій Ліхман. Давайте разом проаналізуємо головні подробиці тижня, що минає. А аналізувати є що. Нарешті видався справді насичений та емоційний політичний тиждень. Було усе. Уляну Супрун відсторонили, трибуну блокували, у зраді один одного звинувачували, навіть Конституцію встигли дописати. Причому, дуже помітно, політики здатні мобілізуватися лише тоді, коли бачать чітку передвиборчу вигоду. А от якщо вигоди немає, вони просто, як то кажуть, зникають з радарів. Чи буде так і до виборів, розбиралася моя колега Катерина Лисенко. Цю сесію традиційно відкривали у нетрадиційно порожній залі. Про свої депутатські обов'язки згадала лише половина обранців, хоча нова сесія точно стане особливою з президентськими перегонами. Хочу сказати, що вибори виборами, але життя країни потребує щоденних рішень. Під куполом вже пахне виборами та агітацією. Партійні гасла в кожному виступі, а трибуна стала місцем стратегічним. Де людям взяти гроші, щоб платити ваші космічні платіжки? Наша фракція блокує парламентську трибуну. Якщо колеги не хочуть працювати, то змусити ми нікого не можемо. Уже за два дні претендентів на блокування побільшало. Хто перший, той і встиг. Блок Петра Порошенка окуповує головний мікрофон і стає насторожі президентського крісла. І, вочевидь, так буде і надалі під час ключових законопроєктів. В залі повна концентрація. А ще тут все ж шукатимуть компроміс, аби остаточно не зупинити роботу, як сталося з радикалами, коли спікеру довелося піти на поступки в тарифних питаннях. Ми домовились створити спільну з усіх представників фракцій робочу групу, щоб підготувати постанову для парламенту по питанню перевірки обґрунтування нарахування тарифів. Політика, яка проводить нинішня влада, це фактично політика бідності, залежності і пограбунку людей. Ми не дамо парламенту мовчати, коли граблять людей. І треба було тиждень блокувати парламентську трибуну, щоб змусити нарешті погодитися на наші вимоги. Вільна трибуна та мирна зала були потрібні для головного голосування за зміни до Конституції. З ініціативи президента нардепи мали остаточно закріпити курс України на ЄС та НАТО. Сьогодні історичний день, коли в Конституції буде закріплено як зовнішньополітичні орієнтири рух України до Європейського Союзу, рух України до Північно-Атлантичного альянсу. Дуже важливо, що НАТО – це про безпеку. Безпеку не лише військову. Не лише кардинальні зміни на геополітичній карті світу, а це й про безпеку громадянина, безпеку на вулицях, захист конституційних прав і свобод. І хоча з легким скепсисом та багатьма, але депутати все ж підтримали президентську ініціативу. Голосуючи за НАТО і ЄС, голосуємо не за президента або проти нього. Ми голосуємо за Україну, бо курс держави повинен не залежати від того, хто при владі. Це є декларація декларацій, яка записана в основний документ. Чому? А тому, що дій ніяких немає. Безумовно, наша мета – це членство в Європейському Союзі. Так само і в військовому плані самотніми ми бути не можемо. Ми мусимо бути обов'язково частиною НАТО. Але в той же час дуже дивно, що це питання піднімається всього за 50 днів до виборів. 5 років часу на це не було. І можу сказати, що стандарти ЄС і НАТО – це в тому числі чесні вибори. І тому треба або реально слідувати цим цінностям,
і країну ввести в ЄС і НАТО, в першу чергу перебудовуючи все наше життя. 334 голоси за. Конституційна більшість. Основний закон доповнено. Це не означає, що ми завтра вступаємо до ЄС, до НАТО. Ми вибираємо і чітко зафіксовуємо напрям. Нам потрібно буде далі продовжувати ту роботу, яку ми робили, той курс, який ми взяли з 2014 року на європейську євроатлантичну інтеграцію. Проголосували суто політичну декларацію, яка не буде мати жодного практичного наслідка для країни, окрім того, що парламент втягнули в передвиборчі перегони діючого президента. Іншого аргументів немає, тому що ані в НАТО, ані в ЄС був чіткий сигнал, що з таким рівнем корупції, який є візитною карткою сьогоднішнього режиму, з військовим конфліктом на Сході, перспектив прийняття сьогодні немає. А крім того, це питання, яке подалі розколює країну, тому що приблизно 50% населення України не хоче вступу країни в НАТО. Зрештою, це голосування стало єдиним важливим у перший робочий тиждень нової сесії. Далі у депутатів 2 тижні перерви. Робота в округах, де зараз розгортаються чергові війни за чистоту передвиборної кампанії. Вже зараз політсили звинувачують одна одну в порушеннях. Зараз це виявлено по 6 областях. Масові факти спроб заключення так званих контрактів на агітацію, де прямо пропонуються, оголошуються суми грошей від 1000 до 1500 гривень за так звану агітацію. Що це пряме порушення закону. Мені видається, що це інспірують ті, в кого не зростає рейтинг або падає. Єдиний спосіб його підняти – це атакувати того кандидата, в якого рейтинг росте. Як варіант, уряд планує посилити відповідальність за порушення під час кампанії. Та чи візьметься депутати за цей законопроект під питанням, оскільки перед виборами порядок денний традиційно наповнюють більш іміджевими ініціативами. Катерина Лисенко, Володимир Самченко, Євген Камінський. Подробиці тижня. Телеканал Інтер. Сьогодні Центр Виборчком завершив обробку документів тих, хто бажає стати президентом України. Кандидатів уже 44. Ну, добре, що хоча б менше сотні, бо політики у нас такі амбітні, що їх навіть рейтинг на рівні статистичної похибки не зупиняє від участі у виборах. Отже, які наслідки матимуть рішення, ухвалені цього тижня, та чого очікувати від політиків у розпал передвиборчої кампанії? Це теми для розмови з нашим гостем Артуром Герасимовим, головою фракції блоку Петра Порошенка. Пане Артуре, я вас вітаю, дякую, що завітали. Доброго вечора. Давайте почнемо з вами з Конституції. В основному законі тепер прописаний курс на Євросоюз та НАТО. Ваша фракція голосувала майже одностайно за. От що ви можете відповісти тим критикам, ну, зокрема, до речі, вони є кілька людей і у вашій фракції, які говорять, що це лише, ну, так би мовити, декларативні норми, але не наблизять Україну до членства в цих організаціях? Це повна неправда. І я б хотів сказати, що вчора Верховна Рада України прийняла історичне рішення, дійсно фундаментально історичне, тому що воно не було легким. І спротив був і в залі, частину спротиву ви бачили, частина спротиву була поза кадром, але він існував. І коли хтось говорить, що це почали за 2 місяці до виборів, то це є неправда. Тому що конституційна процедура займає дуже великий проміжок часу і почалася далеко не вчора і навіть не позавчора. А що сталося вчора, я б хотів звернути увагу вашу, що дійсно відбулася ще одна перемога головнокомандувача України Петра Порошенка. І це була ще одна перемога України. А от зверніть увагу, менше 2 місяців до виборів, а 335 народних депутатів, об'єднавшись, підтримують президента України. Вчорашні події в Верховній Раді, вони чітко показали, що Петро Порошенко – це не тільки президент України, це національний лідер і лідер порядку денного держави. А що стосується критики, яка лунала і лунає. От ви знаєте, мені дуже цікаво завжди дивитися на справу і на те, що люди говорять в ефірах і, скажімо так, в своєму спілкуванні з засобами масової інформації. Наша команда говорить, робить. Якщо не підтримує, не підтримує. Вся критика щодо змін до Конституції була обнулена цим голосуванням. Тому що ви подивіться, люди критикували, після того всі як один підтримали президента України. Ну, напередодні виборів це, в принципі, зрозуміло, кому ж хочеться, в общем, взагалі-то програти на такій благодатній електоральній, благодатному електоральному питанні. Добре, якщо ви говорите... Ну, якщо знаєте, дуже коротко, це не тільки благодатне питання, як ви кажете, і не є благодатним питанням.
Я щиро впевнений, що якби у 2008-2009 роках Україна отримала шанс вступити в НАТО, то не було б 10 тисяч загиблих. Тут я з вами можу погодитись. Ви самі заговорили про, сказали, зробили про цю формулу, але ж говорили дуже багато і про таке гостре питання, теж воно передвиборче. Завжди як депутатська недоторканність. Чому це питання досі не винесено в зал для голосування? Перше, ви знаєте чітку позицію президента України. Він проти депутатської недоторканності. І неодноразово вже вносив ці законопроекти, і вони підтримувалися сесійною залою, але головним чином вони підтримувалися якраз коаліцією. І от що сталося? Якраз на відміну від змін по НАТО і ЄС, коли люди критикували їх на ефірах і по телебаченню, але підтримали, тут навпаки. Всі демократична хочуть, опозиція на ефірах підтримує, але в залі голосує тільки коаліція, голосує блок Петра Порошенка, але чомусь не голосують інші демократичні фракції. Наша позиція проста, чітка, і ми її оголосили давно і підтримуємо кожного разу. Ми за скасування депутатської недоторканності. Зрозуміло. Так, є ще одна тема для нашої з вами розмови. Цього тижня Курт Волкер дав зрозуміти, що в його компетенції ситуація в Україні загалом, а не тільки в контексті війни на Донбасі. Спецпредставник Держдепу США двічі прокоментував питання щодо іноземних спостерігачів на виборах президента. Спочатку Волкер закликав Україну допустити до спостереження росіян, якщо вони будуть у місії ОБСЄ. Мовляв, якщо заборонити їм приїзд до України, то можуть виникнути сумніви у чесності волевиявлення. Проте незабаром змінив свою думку і погодився з тими нашими політиками, які стверджують, що залучення спостерігачів з Росії може загрожувати безпеці України. Ми продовжуємо розмову з Артуром Герасимовим, головою фракції блоку Петра Порошенка. Пане Артуре, ну дивіться, Росія все одно заявляє, що вона направить до України своїх спостерігачів, які будуть там рахуватися, що вони у місії ОБСЄ, вже навіть прізвища назвали. Що з ними буде? Їх не впустять до України або впустять до країни, але не залучать до виборчого процесу. Перше, мені легко відповідати на це питання, тому що я керівник делегації українського парламенту до парламентської асамблеї ОБСЄ і одноразово сам приймав участь в спостереженні за виборами і як спостерігач, і як керівник делегації ОБСЄ. Тому можу одразу сказати, це не є український винахід. Дуже часто, коли між країнами відбувалися військові дії, то країна, на яку нападали, вона не давала допуску спостерігачам з тієї країни, яка була агресором. І давайте не забувати, будь-які людині, яка сьогодні всередині України підтримує цю ідею, треба завжди казати, військова агресія Росії проти України не припинилася. І крім цього, хотів би сказати, що парламент прийняв надважливий і правильний закон. Що стосується заяв росіян, що вони таки спрямують спостерігачів, то одразу хочу сказати, що цих спостерігачів до спостерігання не допустять. Але це жодним чином не вплине на якість спостереження, і це жодним чином не вплине на представленість спостерігачів з будь-яких інших країн. Добре. Це я повідомляю, як та людина, яка була. Давайте в цих подивимось делегаціях на вибори під іншим кутом і поговоримо про те, що може вплинути на результати волевиявлення. Міністр внутрішніх справ Арсен Аваков заявив, що станом, щоб не помилитися, процитую, на 7 лютого поліція встановила вже 36 фактів підкупу виборців. Є 19 кримінальних проваджень щодо порушень на виборах. І начебто займалися цим два передвиборчі штаби кандидатів. Вони незаконно оплачували роботу агітаторів. От взагалі розмов про підкуп виборців останніми тижнями все більше і більше і більше. Але до виборів ще дуже багато часу. Чи не станеться так, що підкуп саме і стане вирішальним на наступних президентських, а потім і парламентських виборах? Одним з ключових надбань, які ми маємо сьогодні за оці 4-5 років, ми зберігли повністю демократію в цій державі. Це стосується і засобів масової інформації, і це стосується якраз того, яким чином проходили вибори. Ви пам'ятаєте, що і президентські, і парламентські вибори, і місцеві вибори 2015 року були дуже високо оцінені всіма міжнародними спостерігачами. І от що цікаво, сьогодні ми бачимо дуже велику купу чорного піару проти влади, але насправді, коли ми переходимо до доказів і фактів, то ми бачимо, що саме опозиція і опозиційні кандидати займаються підкупом виборців. І давайте не говорити якимось фразами чи ефірами. Беремо факти. Кілія Одеської області. Нещодавно з купою доказів було зловлено представників Юлії Тимошенко на підкупі голосів. Вони не люблять про це говорити, але це факт. І людина була засуджена до декількох років в'язниці за це. Вибачте, вчора
були на брифінгу в Верховній Раді оприлюднені чергові докази підкупу голосів вже на президентських виборах представниками «Батьківщини» з тим, що є відеодокази, є речові докази, є заяви людей, є повністю всі схеми, як це робить сьогодні «Батьківщина» і Юлія Тимошенко, і це передано до правоохоронних органів вже. Варто посилити зараз відповідальність за порушення на виборах чи ні, як ви вважаєте? Звичайно, варто, але, знаєте, ключове – виконувати ті закони, які є. Зрозуміло. Артур Герасимов, голова фракції «Блоку Петра Порошенка», відповідав на мої питання. Дякую, що завітали. А ми продовжимо головним скандалом тижня. Уляну Супрун відсторонили. Причому цікаво вибрали момент. Після свого дня народження, 30 січня, Супрун поїхала у відрядження до Сполучених Штатів. І вже там дізналася, що в Україні їй заборонили виконувати обов'язки міністра охорони здоров'я. Довелося терміново повертатися та боротися за посаду. Поки боротьба триває, але чи є шанс на перемогу? Усі за і проти проаналізувала моя колега Інна Томіна. Вона стала одним із найсуперечливіших українських міністрів, хоч і з префіксом ВО. Про Уляну Супрун говорили і сперечалися завжди. Хтось хвалив за реформи. Ми гарантуємо кожному українці три речі. Перше – це стандарти лікування. Друге – вибір. Це є принцип «гроші йдуть за пацієнтом». І третє – захист. Ви можете пояснити? Вибачте, ми ще завершили. Хтось дивувався невмінню спілкуватися з журналістами і відповідати на незручні питання. Чи вони так атакують людей і ставлять мікрофон і б'ють мікрофоном міністра? Думаю, що ні. Будь ласка, скажіть. І майже всі обговорювали її корисні поради, які вже мемами стали. І про намочену манту, і про протяг у маршрутках, і про чорну ікру. Та стільки, як нині, про Уляну Супрун не говорили, напевне, ніколи. Хтось готовий за неї на Майдан виходити, а хтось бажає їй щасливої дороги назад в Америку. Хоча ще 2,5 роки тому про Супрун Україна майже нічого не знала. Допоки американські волонтерці українського походження, яка з чоловіком приїхала підтримати Євромайдан, президент не вручив український паспорт, а прем'єр – міністерський портфель. Хоча її так і не зробили повноцінним міністром. ВО Уляна Супрун очолила одне із найбільш проблемних та корумпованих відомств. Якраз після грузинського реформатора Олександра Квіташвілі. Далі були тривалі, гучні та не дуже однозначні конфлікти міністерства Супрун із українськими провідними лікарями, директорами інститутів та ректорами медвишів. Відкрите протистояння з парламентським профільним комітетом і, головне, запуск медичної реформи. Була проголосована реформа, все почало дуже швидко відізмінятися. І ми вперше в Україні бачили лікарів, які легально можуть заробляти 17, 24, 30 тисяч гривень, нікого не обманювати, нікого нічого брати. Захисники Супрун та реформи через її відсторонення у розпачі. Це абсолютно відкидає нас, наше суспільство, на багато-багато років назад в ту діру, в якій ми жили. Топтання по кожному українцю, який довіряє зараз уже медичній системі, який підписав декларацію сімейним лікарем. Таких 25 мільйонів українців на даний момент. Інша частина Уляну Супрун нещадно критикує. За реформу, де немає бази страхової медицини, зате є безліч суперечливих моментів. І ці недоліки жодним фейсбучним розвінчуванням міфів не прикриєш, як і провали в роботі команди. Писати пости у Фейсбуці з корисними порадами в той час, коли в Україні епідемія кору, в той час, коли в Україні люди помирають від онкології, це не є нормально. Міністр охорони здоров'я має бути, і він має займатися розвитком медицини, забезпеченням фінансування медичної галузі. Те, що робить пані Уляна, це не можна назвати роботою справжнього урядовця. Звинувачують Супрун і у високій смертності населення, і у масовому виїзді медиків за кордон, у скороченні лікарень та непродуманим запуском вторинної ланки медицини. Наступного року ми переходимо на фінансування через систему держзакупівель, фінансування вторинної медичної допомоги. Тобто там, де апендицит, там, де інфаркт, там, де інсульт і так далі. У нас на сьогодні немає жодного тарифу. На первинку вони наскребли по сусекам, і первинка існує на 370 гривень. Якості там немає. Хоча немає якості в обслуговуванні, та є вакцина на складах, це вже парирують прихильники Супрун і дістають свій головний козир захисту. Міжнародні закупівлі тепер працюють без збоїв та корупції. Ця система кормила групи в цій країні більше 25 років, які потребували 60 мільярдів прямого корумпованого доходу. Коли прийшла Уляна Супрун, всі краники закрились. Вперше бюджет на лікарства увеличился не за счет денег, а за счет экономии.
От тільки надходять ці ліки не завжди вчасно. Це вже контраргументи критиків. Препарати можуть доставляти і через 2 роки після оплати. До нас потрапляли медикаменти, у тому числі, да, на дитячу онкологію, обсягом на рік з терміном придатності півроку. Діти не отримали препаратів, почали курси лікування і припинене було лікування, тому що препарат лежить на полиці, а застосовувати його не можна. У відкритій опозиції до очільниці МОЗу і чимало народних обранців. Може, саме тому її кандидатуру й не виносили на голосування у парламентській залі, аби позбавити префіксу ВО. Зрештою, саме депутат, радикал Ігор Мосійчук і заварив теперішню судову кашу. Аби, як він каже, врятувати українців від медреформи, подав позов проти Супрун з вимогою заборонити їй виконувати обов'язки міністра, зокрема через подвійне громадянство. Окружний адміністративний суд повноваження Супрун призупинив, якраз коли вона була у Штатах, не в Україні. У профільному міністерстві та уряді це рішення назвали неприйнятним. З першого дня їхньої роботи їх атакують, намагаючись повісити на них все те, що не зроблено 20 років назад. І я вважаю, що це є абсолютно неприйнятно. Згодом про свою підтримку Супрун заявили і президент, і спікер парламенту. Запевнили, повноваження поновлять. Уже 11 лютого суд розгляне апеляцію Кабміну і, можливо, поставить крапку в історії з легітимністю Супрун. Стежити за ситуацією обіцяють і у посольствах США та деяких європейських країн. Там уже висловили занепокоєння, а українці тим часом ламають за Уляну словесні списи. Віртуально. Інна Томіна, Богдан Савруцький, Даніель Косаковський та Наталія Шумакова. Подробиці тижня, телеканал Інтер. Одне з найбільш суперечливих питань щодо Супрун – чи можна взагалі бути ВО міністра так довго? Нагадаю, що Супрун у цьому статусі з серпня 2016 року. Цього тижня депутатка від «Батьківщини» Альона Шкрум з'ясувала, що єдиний нормативний акт в Україні, що регулює це питання, ще радянський – від 1965 року. Роз'яснення Держкомпраці СРСР і секретаріату ВЦРПС встановлює обмеження – не більше 2 місяців для тимчасового перебування на посаді. Отже, як максимум в жовтні 2016 року питання про Супрун мало бути вирішено Верховною Радою, але уряд так і не вніс подання до парламенту. Чи внесе хоча б зараз, коли навіть суд взявся вирішувати долю Супрун, та чи є потенціал для її підтримки у Верховній Раді? Ми спитали про це депутатів. Вона незаконно займає цю посаду. Вона всупереч Конституції і закону України. Має кілька громадянств. Вона всупереч закону про Кабінет міністрів була призначена на цю посаду. Вона не вийшла з іноземного громадянства. Питання і ціна питання. Мільйони українців, які сьогодні позбавлені можливості лікуватися. Дорогі ліки, недоступна медицина, закриття ФАПів у селах, закриття лікарень. Молоді мамочки, щоб доїхати кудись народжувати, повинні трястись по дорогах сотні кілометрів. Швидка сьогодні не виїжджає до людей. Дзвонять, мені розказують випадки, дзвонять, у дитини 39 температура, дзвонять на швидку, а вони кажуть, ідіть до свого сімейного лікаря. Що це за реформа, коли вже швидка не виїжджає на виклики? Как бы мы ни относились к Уляне Супрун, но суд не имеет права определять исполняющего обязанности министра. Сначала они решили восстановить Насирова, потом они сказали убрать Супрун, но завтра они могут решить, я не знаю, восстановить Януковича. Зачем вообще-то президентские выборы проводить? Можем спросить сразу Киевский окружной админсуд, пусть он нам скажет, кто у нас будет президентом. Если же мы говорим в целом о деятельности Министерства здравоохранения, то, знаете, нет черного и белого. Те препараты, которые закупались там по 3 доллара там, за единицу, сегодня закупаются по 30 центов, в 10 раз дешевле. Или там есть препараты, ну, не такая уже разница, но в 2-3 раза дешевле. Это достижение? Это достижение. Хочу, чтобы все были очень бдительны с нашей властью. Это лживая, гнилая власть. Супрун они поняли, что ее ненавидит вся страна. Придумана вот эта спецкомбинация. Никто ее ни от чего не отстранит. Она осталась на месте. Она работает и продолжает работать. И нам ее сейчас хотят посадить на голову еще на долгое время. Вот вся разница из того, что будет. Она, у нее задача уничтожать украинскую медицину, украинский народ. Ей эту задачу усилили и утвердили. Скажите, пожалуйста, почему через 2 минуты после того, как ее суд отстранил, послы западных стран выступили в защиту. Ну заберите ее к себе, пусть она вас лечит. Пусть она вас лечит, заберите ее. Поэтому, еще раз говорю, она осталась на месте.
С этой проблемой мы пока не справились. Не верьте им, это задуманная спецкомбинация с целью установить ее министром нам на голову навсегда. Пані Супрун, яка до України приїхала з Сполучених Штатів Америки, де дотримуються закону, повинна була б сама наполягати на тому, що для того, щоб я могла належним чином виконувати свої обов'язки як міністр, потрібно пройти легітимну процедуру призначення. Бо я собі слабо уявляю, коли будь-який міністр в уряді Трампа був би призначений у спосіб, який не передбачений Конституцією Сполучених Штатів Америки. Ви це можете уявити? І начебто всі роблять вигляд, що це нормальна ситуація. Отже, а що далі? Кому додасть балів на виборах вся ця історія з Супрун? Та чи є шанси у неї втриматися на посаді? Давайте обговоримо з нашим гостем, який завжди добре знає, що насправді планують наші політики, народним депутатом Ігорем Поповим. Пане Ігоре, я вас вітаю. Добрий вечір. Ваш прогноз, Супрун збереже контроль над міністерством чи не вдасться їй це? Збереже це статус-кво, буде вона виконуючи обов'язки до кінця президентської кампанії точно. Все ж таки виконуючи обов'язки, ви думаєте? Якщо на сьогодні її внести до парламенту, голосів за її призначення не буде. Єдиний шанс – це провести звіт про те, як проходить реформа, відповісти детально на всі запитання по недопрацюваннях, по скаргах на проведення реформи, пообіцяти все це виправити і дати чесні відповіді щодо громадянства. Питання завісно. Дуже дивно. Все ж таки, 2 роки вже її не подають на призначення міністром. При тому, от коли зараз цей скандал виник, прем'єр підтримує, президент підтримує, коаліція буде боротися за Супрун, там дуже голосно кричать. Самопоміч теж їм готова їх підтримати. Але все одно питання, як ви кажете, не вирішиться. Ну, щоб її призначити саме міністром. На жаль, в цій дискусії всі зважають увагу на те, як вони ставляться персонально до пані Супрун, і як вони ставляться взагалі до Сполучених Штатів як країни. Насправді є 2 технічних питання. Одне – це те, що закон один для всіх. Як ми можемо вимагати, щоб в міській раді Берегово в усіх були лише українські паспорти, а ті, хто з угорським, будемо карати. Але в Кабміні працює людина, яка не може відповісти, чи вона виконала вимоги закону чи ні. І друге питання – це про те, як іде реформа. Тобто є позитиви певні в реформи, про які звітує міністерство, є багато скарг від наших виборців, і тому депутати не готові голосувати, поки не мають діалогу. А діалогу з міністерством у нас немає взагалі. Сьогодні на годині уряду знову не було представника міністерства, і ми не могли задати питання. Ну, вони взагалі туди не дуже часто приходять і не реагують. Більше на того, ігнорують депутатські звернення і запити з дуже специфічними питаннями по специфічних питаннях медицини. Ну, ви правильно сказали, що у нас закон не один для всіх, так? А давайте поговоримо про те, яким він був для пані Супрун, от виключно. Що стоїть за цим судовим рішенням? Суддя дійсно фахово розібрався, фахово виніс цю постанову, чи все ж таки це передвиборчі якісь вже моменти пішли? Ну, ми бачимо, що суд уже, грубо кажучи, дав задній хід, тому що він уже сказав, що вона може здійснювати керівництво міністерством, здійснювати фінансово-господарську діяльність, здійснювати розпорядчі функції, але лише не має права брати участі в засіданнях Кабміну, що не було принципово. Тобто на засідання Кабміну може ходити і інша людина. Тобто цей суд уже ні на що не повпливає, але правильно, що він підняв питання. Дійсно, виконання беззаперечного закону, тому що там було порушення не лише по громадянству, не лише по терміну перебування в статусі виконуючого обов'язки, але й в способі призначення. Був призначений на посаду виконуючого обов'язки, а в державній службі нема такої посади. Треба призначити на посаду першого заступника, покласти повноваження. Тобто формальних порушень було досталь, і їх вирішити можна лише одним шляхом – це внести кандидатуру до Верховної Ради України, що не буде робитися до кінця виборів. Давайте подивимось на цей скандал крізь призму виборів. Зараз все треба дивитися з оглядкою на те, що скоро у нас президентські вибори, а потім уже парламентські. Супрун все ж таки одна з найбільш суперечливих персон у нашому кабінеті міністрів, принаймні на сьогоднішній день. Кому додасть балів оцей скандал? Її захисникам чи її противникам? Як ви вважаєте? Її захисники – це, як правило, частина медиків, які задоволені першим етапом медичної реформи. Її захисники – це більш ліберальні виборці, західноорієнтовані, які говорять, власне, про її як уособлення західної політики в Україні. Її противники – це, як правило, пацієнти, які вважають, що реформа йде не туди. І тому, звичайно, пацієнтів більше в країні. І
ті, хто захищають Супрун, вони повинні брати на себе відповідальність за реформу, не провівши якогось детального аналізу. Зараз послухають вас наші глядачі політики, і захисників, напевно, стане менше. Так, ну і дивіться, от зараз, принаймні перед президентськими виборами, багато хто з кандидатів обіцяє переглянути медреформу. Дійсно, багато незадоволених, є й задоволені. Тут не буду з вами сперечатися. Восени також перед парламентськими виборами, я думаю, що критика медреформи буде одним з головних питань. Як ви вважаєте, медреформа у форматі Супрун цей рік здатна пережити чи ні? Насправді медична реформа майже не почалася. Проведена маленька частина реформи фінансування медицини і саме фінансування первинної медичної допомоги. Тобто відбулося прикріплення пацієнтів до дільничних лікарів, до сімейних лікарів. Те, чого найбільше всього бояться, що буде найбільш болісним, це платні медичні послуги на другому рівні, тобто профільних фахівців. Цього бояться запроваджувати і до президентських, і до парламентських виборів. Тому нічого обговорювати з одного боку. А з іншого боку, треба обговорювати, що ж там планується. І все, що планується, повинно бути спрямовано на інтереси пацієнта, а не власне лікарської системи, лікарської бюрократії. І тому якраз депутати, як представники пацієнтів, виборців, і задають почасті питання. А діалогу у нас немає. Міністерство не має діалогу з профільним комітетом. Ну окей, міністерство вважає, що профільного комітету в усього чи більшості мотиви особисто і неприязні. Давайте проведемо великі парламентські слухання і розберемо в деталях відповіді по всіх цих вакцинах, по епідемії кори, які є. А поки що відповідей немає, питання зависають. Зрозуміло. Дякую вам за те, що в нашій розмові питання не зависали. Як завжди, влучні і докладні відповіді. Ігор Попов, народний депутат України, був гостем «Подробиць тижня». Ми продовжуємо програму і ось про що поговоримо далі. Шлях до заробітку чи нової батьківщини? Чи багато заробітчан готові повернутися в Україну? І на які демографічні втрати варто очікувати найближчим часом? Вижити і не розтрощити авто. Як довго дороги будуть пеклом для водіїв? І хто має платити за понівечені на бездоріжжі машини? Самотужки проти смерті. Чому онкохворі досі не можуть розраховувати на підтримку держави у непростій боротьбі із раком? 12 мільярдів доларів. Саме стільки Нацбанк очікує цього року від заробітчан. Нагадаю, торік українці, які працюють за кордоном, перевели додому на мільярд менше. Можна сказати, що саме ця валютна допомога Україні, що перевищує надходження від МВФ та інших кредиторів, дозволяє Україні зберігати фінансову стабільність. Але як довго це триватиме? Експерти кажуть, характер міграції змінюється. Якщо раніше більшість їхала заробити та допомогти родині вдома, то тепер люди частіше забирають із собою і сім'ю. Олена Зоріна продовжить цю тему. Династії заробітчани – цілі села із закордонними годувальниками. На цій вузі більше нікого не знайдете. Колись він теж працював у Німеччині. Тепер Іван вирощує цибулю, бо, каже, вік вже не той. Молодежся на заробітках. Венгрія рядом. А що їм тут робити? За копійки працювати. Близьке і далеке закордоння, поля, будівництва і сфера обслуговування. Українці не гидують жодною роботою, легально чи напівлегально. Головне, аби платили. На польському звичайному підприємстві без досвіду, без знання мови українець може заробити 800-900 доларів. Через півроку заробітна плата може бути навіть і 1200-1300 доларів. Не лише із заходу, але й з півдня та сходу заробітчани їдуть звідусіль. Наразі трудова міграція зачепила всі регіони України. Це Київ – один із автовокзалів. Популярне місце серед трудових мігрантів. За грошима і в пошуках кращої долі чи не щогодини саме звідси їдуть на заробітки десятки українців. Шлях уторований, але геть нелегкий. Польща, Чехія, Німеччина, Прибалтика. За кордоном уже зараз постійно працює кожен дев'ятий українець. Ще кілька мільйонів виїжджають на декілька місяців, так би мовити, підзаробити вахтовим методом. На кілька місяців, а може й надовше, якщо вдасться зачепитися. Знайомі зустрінуть. Не буде роботи. Андрій із Черкащини прямує до польського Гданська. Планує провести там півроку. Так, на завод, на судостроїтельний. На місяць 1500 доларів. Діти, сім'я,
Не хватає грошей. Віталій уже заробітчанин із досвідом. Другий рік поспіль працює за кордоном. Нині із райцентру на Кіровоградщині їде до Познані, а звідти ще західніше. Німеччина, Австрія, Швейцарія, ну будь-яка країна Європейського Союзу. Буду працювати водієм. Автомобілі новіші, дороги, ви самі розумієте. Українські робочі руки потрібні всюди. Польща першою давно відкрила нашим співвітчизникам двері. І щодо документів, спростила працевлаштування. Ось одна з кадрових агенцій, де шукають вакансії. Все офіційно. На замовлення польських заводів і фабрик. Поляки хочуть бачити і кваліфіковані кадри сварників, слюсарів, механіків. Польща – єдина країна, яка дозволяє працювати українцям по біометричному паспорту офіційно. Все частіше вони працевлаштовуються, як годиться, офіційно і просуваються вглиб Європи. Це Кіпр, Польща, Німеччина, країни Балтії. Легальним працевлаштуванням за кордоном віддають перевагу моряки, представники робітничих спеціальностей. Якщо ми подивимось на рівень середніх заробітних плат, то по Польщі вона складає 1150 євро, в Чехії вона складає вже 1300 євро. Середня заробітна плата по Східній Німеччині зараз складає 2700 євро, а по Західній – 3300 євро. Це Ізраїль – країна, де теж дуже хороші зарплати. Але отримати дозвіл на роботу тут вкрай важко. Лише оформлення документів може обійтися у кілька тисяч доларів. Але й тут на державному рівні заявили, готові працевлаштовувати українських плиточників і штукатурів. І вже зараз в Ізраїлі легально трудиться 12 тисяч українців. Кримчанка Надія після анексії півострова залишила рідний армянський, працює в Єрусалимі. Але не на будівництві, а в готелі прибиральницею. Мені дали, як називається, синю бумагу, розрішаючи на перебування в цій країні. Заробіток, хоч і мізерний, за тутешніми мірками, та на життя все ж вистачає. Достойна зарплата, дозволяюча спокійно в Єрусалимі зняти собі жилье. Є медицинська страховка. Також, виходить, на роботі мені оплачується проїзд, плачу налоги Ізраїлю, живу спокійно, страждаю життя. Повертатися додому Надія не збирається. Тут сестра і племінниця. Та й жити в Україні їй ніде. Тому жінка просить в Ізраїлі політичного притулку. За українські робочі руки за кордоном прямо-таки почали змагатися. За півроку Чехія може вдвічі збільшити квоту на працевлаштування українців. За рік Німеччина змінить міграційну політику. І це дозволить залучати на роботу мешканців країн, які не є в складі ЄС. Це обумовить, на мій погляд, нову хвилю трудової міграції, в тому числі з України. Це обумовить трудову міграцію тих українців, які зараз знаходяться в Польщі. В найближчі 10-15 років Україна стикнеться в дійсності з нехваткою, нестачею робочих рук. Як і в Європі, так і в Україні вже відчувається дефіцит робочих рук. Зварювальники і слюсарі їдуть, тоді як на лаві безробітних лише управлінці. Найбільші складніші з працевлаштуванням наразі відчувають менеджери і люди, які займають керівні посади. Якщо працювати руками, жити можна і в Україні. Предложили мені водієм швидкої допомоги йти робити. Але зарплата водія для Юрія не головне. Раніше чоловік був на заробітках і в Словаччині, і в Німеччині. Та зрозумів, вдома краще. Тепер, аби на хліб із маслом вистачало, вирощує квіти. Ціла теплична долина. Саме тут вирощують городину, що годує всю Україну. Працюють зранку до смерканку. Це ще зовсім маленька. Рання капуста, згодом буряк, помідори і перець. Їсти хочемо, одягатися гарно хочемо, так мусимо якось робити. Оксана, як і її родина, змалечку на городі. Лишень чоловік на заробітках. Мій чоловік тепер на даний момент знаходить у Іркутському краю. За 9 тисяч кілометрів вуці. Уже шестий місяць. А от син Сергій повернувся. Допомагає вирощувати перець. Розсада у родині Поповичі, навіть у будинку. Тут теплий пол. Ще 2-3 дні він вже наче буде виходити із того ґрунту. Був у Чехії, повернувся, бо додому тягне. І тут, якщо хочеш, можна розвивати свій бізнес. Хоча це поки дуже непросто. Олена Зоріна, Мар'яна Мартин, Мар'яна Бурякова, Сергій Ослендер, Вадим Свиридонов та Юрій Ковальов. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».
Генеральна прокуратура України відкрила провадження стосовно голови політради опозиційної платформи «За життя» Віктора Медведчука. Привід звернення депутата від Народного фронту Андрія Тетерука. Таким чином Тетерук відреагував на заяву Медведчука на з'їзді його політсили щодо мирного врегулювання на Донбасі. Мовляв, пропонувати автономію для Донбасу та закріплення цього статусу в Конституції означає порушувати одразу дві статті Кримінального кодексу. Юрій Луценко анонсував експертизу слів Медведчука, а ось як він сам прокоментував ці звинувачення. Я сторонник реализации Минских соглашений, именно в Минских соглашениях. Непосредственно речь идет о том, что украинская сторона должна принять ряд законодательных актов, в том числе и изменения в Конституции для закрепления там особого статуса. Минские соглашения утверждены резолюцией Совета Безопасности ООН, утверждены главами государств Нормандской четверки, предполагают на сегодняшний день тот статус, о котором в том числе я и говорил на съезде. На съезде я огласил план-концепцию по мирному урегулированию, прекращению боевых действий на Донбассе. И этот план-концепция является планом оппозиционной платформы «За жизнь». Ми продовжуємо аналізувати політичний тиждень тепер з Юрієм Бойком, засновником опозиційної платформи «За життя». Юрій Анатолійович, добрий вечір. Радий вас бачити. Ви голосували проти внесення змін до Конституції щодо курсу до ЄС та НАТО. Чим мотивуєте таке рішення? Ну, прежде всего, тем, что подобные резкие изменения внешнеполитического курса, а до этого, я считаю, что мы являемся внеблоковой страной, согласно Декларации независимости, принятой еще в 91-м году, так вот, такие резкие изменения могут быть приняты только на основе референдума и высказывания позиции всего народа Украины, а не парламента, который пользуется доверием аж 4% украинцев. И это была чисто предвыборная кампания действующего президента, причем без всяких практических результатов, поскольку никто нас ни в НАТО, ни в ЕС не возьмет. И был абсолютно четкий сигнал и с одной, и с другой стороны, и с НАТО, и с ЕС. Потому что с таким уровнем коррупции, отсутствием верховенства права, с такой ситуацией, политическим кризисом в стране и военным конфликтом на Востоке, ни о каком членстве в НАТО вообще речи нет. Поэтому это была политическая декларация, не имеющая практических результатов и абсолютно уничтожающая мнение людей. Поэтому мы категорически против того, чтобы подобные вещи принимались без референдума, без того, чтобы народ, весь народ Украины высказал свою позицию. Пане Юрію, експерти говорять, що цей тиждень у Раді може бути останнім, ну, більш-менш результативним, коли збиралися голоси за щось помітне, тому що вже депутати думають про вибори. Як ви оцінюєте настрої в Раді? Чи будуть депутати турбуватися ще чимось, окрім виборів? На этой неделе было принято 4 закона, 3 постановления Верховной Рады. То есть абсолютно ничего. Так для нашего парламента это уже достижение, хоть позитивные голосования. Парламент вообще за 300 голосов уже 4 года демонстрирует полную оторванность от людей, от украинцев, от их нужд. И поэтому ему доверяют аж 4% граждан Украины. И вот эту тенденцию он и продолжает дальше. Я думаю, что будет дальше только политические декларации, только какие-то предвыборные вещи, а реальных вопросов, связанных с тарифами, повышением социальной защиты, увеличением пенсии, поддержкой отечественного производителя, этого не будет. Потому что это надо заниматься, это надо изучать, эксперты, это надо дискуссии. А проще вот так вот проголосовать, что-то там прокричать в очередной раз и засвидетельствовать свой патриотизм. В очах у всех уже лише выборы. До выборов президента, до речи, залишилося майже 2 месяца, да? Ще часу багато, але топ-темою вже стають новини про підкуп виборців. Як ви вважаєте, чи буде цей фактор підкупу вирішальним на майбутніх виборах? І наскільки серйозним може бути тиск правоохоронних органів на представників опозиційних сил, опонентів влади? Ну, я вважаю, що, во-первых, попытки фальсифікації, які ми бачимо, і підготовки, це дуже опасне явление для нашої країни. Тому що общество в такому стані, що навіть попытка фальсифікації може привести до непредсказуемого сценарію, вплоть до розпаду країни. И надо обязательно всем политикам понимать свою ответственность и не допускать попыток подкупа. То, что сегодня мы получаем сигналы с места, подписание каких-то социальных контрактов, а
просто раздача по 1000 гривен по домам ходят, раздают. Таких сигналов очень много. Мы суммируем эту информацию, передаем правоохранительные органы. И я думаю, что реакция будет, потому что все уже поняли, насколько хрупкая ситуация и насколько надо честно провести выборы, чтобы люди восприняли свой выбор, что их не обманули и не было очередного переворота. Головний скандал цього тижня – звільнення Уляни Супрун. Як ви вважаєте, чим закінчиться ця історія? Вона повернеться в крісло виконуючого обов'язки, стане міністром, чи, ну, який може бути вихід з цієї ситуації? Я думаю, що будуть тягнути цю ситуацію. Ніхто її не уволить, тому що країна знаходиться під внутрішнім управлінням, а виконуючий обов'язки міністра госпожа Супрун – один із звеньев цього управління. В тому числі і «Нефтегаз», і вона, вони всі управляються ізвні. То, что прямое нарушение закона, когда гражданка другой страны занимает пост государственного служащего, и это противоречит Конституции и закону, на это, в общем-то, наплевали. Мы еще 2 года назад зарегистрировали постановление 6242 о ее отстранении от должности. Его не вносили в парламент, потому что понимали, что могут проголосовать, не дай бог. И что потом делать? Что говорить внешним управленцам, и президенту, и премьер-министру. Поэтому они будут ее держать, она будет на своей работе, она будет дальше гробить отечественную медицину под лозунгом псевдореформ, страна будет страдать, а я даже стесняюсь повторить в эфире те эпитетами, которыми награждают этого руководителя люди, простые люди в селах и городах, когда с ними встречаются, и они сами заводят разговор о так называемой медицинской реформе и вообще о состоянии медицины в стране. Наступного тижня, міняю тему, наступного тижня буде 4-та річниця підписання Мінської угоди. Ну, ми бачимо, що принаймні деякі пункти не виконуються зовсім, наприклад, звільнення полонених не виконано, да, припинення вогню. Чи вважаєте ви, що Мінськ ще може бути реалізованим чи ні? По-перше, я хочу сказати, що підписання Мінського протоколу зіграло дуже важливу роль в встановленні масових трагедій, встановки активної фази воєнного конфлікту і відкрило путь политическому диалогу, политическому урегулированию возврата территории людей в Украину. И то, что этот процесс заблокирован, это прежде всего и вина и парламента, потому что парламент не сделал ни одного шага для того, чтобы пойти политическим путем, найти компромисс, а такой конфликт без компромисса не решить, и остановить войну, чего хотят все люди в стране. Я считаю, что Минский процесс должен продолжаться. Он должен быть, понятно, сроки ушли, понятно, надо менять этот протокол, поскольку изменились обстоятельства. Но как база урегулирования войны, как база возвращения территории людей в страну, он должен проходить. Дякую за розмову. Юрій Бойко, засновник опозиційної платформи «За життя», був гостем «Подробиць тижня». Ми продовжимо. Що не дорога, то колекція ям. Асфальт в Україні вже традиційно сходить разом зі снігом. Як довго дороги будуть пеклом для водіїв? І хто має платити за понівечені на бездоріжжі машини? Ця тема після реклами. Вижити і не розтрощити авто. Як довго дороги будуть пеклом для водіїв? І хто має платити за понівечені на бездоріжжі машини? Самотужки проти смерті. Чому онкохворі досі не можуть розраховувати на підтримку держави у непростій боротьбі із раком? Моє вітання, ми продовжуємо «Подробиці тижня». Що не дорога, то колекція ям. Різних розмірів та форм. Асфальт в Україні вже традиційно сходить разом зі снігом. Як довго наші шляхи будуть справжнім пеклом для водіїв? І хто має платити за вбиті на бездоріжжі машини? Розбиралася Галина Якушко. Їх не витримують ні легкові автомобілі, ні вантажівки. Через них закипають двигуни і нерви. Їм навіть присвячують мітинги. Там треба нормальний, адекватний проїзд. Українські ями цього тижня одразу після відлиги – головна причина зіпсованих шин та настрою водіїв. Робіть щось. Я розумію, що ви пересуваєтесь на Шкоді, але у людей Мерседеси, Лексуси, шикарні машини.
Шкода просто. Служба автомобільних доріг Ужгорода біля будівлі, кілька десятків автомобілістів. Шляхи в області стали непроїзними. Запальні водії вимагають ремонту. Продовження облити вас бензином, та мерзі важа спішку, та так узимку дійти. Траса Мукачеве-Рогатин – не дорога, а екстрим-випробування. Оминути яму можуть лише віртуози дрифту. Закарпатець Іван Бабинець їхав у Мукачеве, а приїхав сюди на шиномонтаж. Все проблема в дорогах, нема доріг у нас. Раніше автобус з Ужгорода-Врахів їздив що 30 хвилин. Зараз на нього чекають годинами, а все тому, що перевізники сходять з небезпечного маршруту. Ніхто з водіїв їхати не хоче. Ужасна дорога. І така ситуація по всій Україні. Ось траса Н-14 між Кропивницьким та Миколаєвом. Її ще називають дорога смерті. Колеса тут гублять не лише легковики, а навіть фури. Ями в коліно їхати невозможно. Ще легкової можна якось вибрати собі, маленькою проїхати між маленькими ямками, а цією невозможно. Ремонту ця траса чекає не один рік. Дійшло до того, що на ділянці в Яланецькому районі у грудні автовласники позасипали найбільші ями за власний кошт і власними силами. Порядок привели, наскільки змогли хлопці, молодці, блін, зробили, але ж воно временно все, воно не держиться. Треба капітальний ремонт робити дороги. Щороку один і той самий бородатий анекдот. Українські дороги знову зійшли разом зі снігом, а за ними в небуття пішли сотні дисків та коліс. Рідному Львові ось такі вулиці. Машини тут заледве проїжджають. Окружна дорога. Просто масло витекло в чувака. Пробіл поддон. Траса Одеса-Київ. На узбіччі поліцейські та дорожники організовують об'їзд. Під їхньою охороною – метрова яма, через яку в аварію потрапили одразу 11 авто. З громадським активістом та засновником сайту про ДТП Владиславом Антоновим їдемо на інспекцію доріг Києва, аби скласти таку собі мапу найбільш дірявих та аварійних шляхів. Самі проблемні ділянки – це шляхопровиди Києва, це Шулявський шляхопровід, Жулянський шляхопровід. От нещодавно лагодили шляхопровід біля Петрівки або Печайної, вулиця Богатирська. Там були ями глибиною 15-20 сантиметрів. Менш ніж за півгодини знаходимо автівку без коліс. Скоріше за все, він десь їхав багато, влетів в якусь яму, можливо, і просто автівка зіпсувалася, він на цій ділянці вже ненормальний. Втратив колеса. Незалатані ями кожні півсотні метрів. І така смуга перешкод – прямий шлях до ДТП. І коли людина, наприклад, врізається в відбійник, врізається в бордюр або навіть в стовп, через те, що там бачить яму якусь. Та найбільше жахіття на дорогах починається з настанням темряви. Бо розгледіти ями стає важче, тож аварії трапляються на 30% частіше. От дірочка. Тут раз. От два. Диск вроді так цілий. Олександр повертався додому ввечері житомирською трасою. Їхав за вантажівкою. Та з легкістю пролетіла величезну яму. А от англійський позашляховий хлопця випробування українськими дорогами не пройшов. Капець удивлення, бо що там не дорожник повноцінний. Далі звичайний сценарій. Кілька годин очікування на дорозі, евакуатор і шиномонтаж. Дорогі колеса довелося викинути на смітник. Яма влетіла Олександру в 5 тисяч гривень. З дорожниками чоловік навіть хотів судитися. Оказалось, що для того, щоб виграти якийсь суд, во-первых, треба точні заміри зробити, правильно составити протокол. І, звісно, розумієш, якщо щось неправильно напишуть, потеряю кучу часу, заплачу за простого евакуатора. Прийшов виводу, що потрібно збиратися якось сюди. І правильно зробив. Кажуть, ось тут в Укравтодорі. Мовляв, судитися з ними за зіпсовані шини – марна річ, бо, виявляється, їхня контора занадто бідна. Судебные иски были, их немного, но в данном случае Укравтодор апеллирует к тому, что государственный бюджет не был профинансирован в достаточном количестве, чтобы отремонтировать все дороги. То есть крайним Укравтодор в этом процессе не является. Це не наша вина. Вина в тому, що дороги не дофінансуються. Хоча дороги все-таки фінансують, причому кожен автомобіліст. 6 гривень – саме така ціна акцизу на літр популярного А95. Із них на ремонт дороги ми віддаємо 4,5 гривні. Рахуємо далі. Припустимо, середній бак вміщає 40 літрів бензину. От і виходить, за одну заправку на латання ям ми віддаємо 200 гривень.
Крім того, гроші беруть і при купівлі машини. Формула проста. Об'єм двигуна множать на вік машини. Далі множать ще на 75 євро, якщо дизельне авто, і на 50 євро, якщо бензинове. І ця сума теж іде на ремонт. А ще дорожній збір закладено у вартість деталей для машин. За минулий рік у дорожній фонд надійшло близько 50 мільярдів гривень. Але щоб привести до ладу наші дороги, потрібно у 20 разів більше, тобто трильйон гривень. Без денег ремонту не буває. Та поки що грошей немає. І дороги хоч і ремонтують, але це крапля в морі бездоріжжя. Тож наші водії надалі удосконалюватимуть навички екстремального водіння. Хлопці, де ви стільки колеж пробили? На дорозі. Ще ж дороги такі, бачите, які. Новий рік, Різдво та день народження – це єдині вихідні за останній час у шиномонтажника Дениса. Нова резина, видите? От який протектор. А йому вже все, чоловік розрубали його, видите, як на ямі. Ну, де він, не знаю, звісно, але на ямі. Нову резину він розрубав. Працівники СТО, мабуть, єдині, хто у виграші від українських доріг. Хоча й не з власної волі, а ще працівники «Автодору», які з власної волі через сито ям і дір просіюють державний бюджет. Галина Якушко, Сніжана Сидорук, Марина Михайловська. Подробиці тижня, телеканал «Інтер». Скандальна ДТП у Києві. Ну просто повний набір. За кермом п'яний чиновник, який влетів в авто, що зупинилося для оформлення іншої аварії. Постраждала патрульна. Поліціянтку затисло між двома машинами і їй травмувало ногу. Все сталося о четвер ввечері. Винуватець – заступник голови Голосіївської райдержадміністрації. Мер Києва Віталій Кличко вже його звільнив. Причому чиновник не встиг навіть протверезіти. У Харкові ж триває судова епопея у справі Зайцевої та Дронова. Та цього тижня прокурори попросили покарання для підозрюваних смертельної аварії. Наскільки можуть сісти винуватці, знає Світлана Шикера. У справі Зайцевої через півтора року після аварії цілого року судового розгляду дійшли нарешті до дебатів. Прокурори оголосили, обом водіям Олені Зайцевій та Геннадію Дронову просять по 10 років ув'язнення. Сторона обвинувачення вважає, що ніякі пом'якшуючі обставини та дані щодо особи обвинувачених не можуть знизити ступінь тяжкості вчиненого злочину. Тому обвинуваченим слід призначити максимальне покарання, передбачене санкцією частини 3 статті 286 Кримінального кодексу України. І хоча ця справа стала однією з найрезонансніших в Україні і її деталі відомі, я все ж нагадаю деякі з них. Отже, все почалося 18 жовтня 2017-го. Олена Зайцева за кермом «Лексуса» на великій швидкості, попередньо більше 100 км на годину, на червоне світло виїхала на перехрестя в центрі Харкова. Там зіткнулася з «Фольксвагеном», який рушив на жовтий з іншого боку. Після удару «Лексус» Зайцевою влетів в людей на тротуарі. Шестеро пішоходів загинули, стільки ж зазнали тяжких травм. Прокурори одразу заявили, в організмі Зайцевої знайшли опіати. Втім, які саме і скільки, встановити так і не вдалося. Начебто для остаточного аналізу забракло матеріалу. До того ж, почалася дивна історія з наркологом Оленою Федірко. Вона несподівано звільнилася з роботи і загадково зникла. Її шукали з липня і, зрештою, знайшли нещодавно за містом на дачі. Втім, її свідчення в суді нічого конкретного не додали, хоча саме це могло б стати обтяжуючою обставиною. Бо пом'якшувальні бонуси у Зайцевої вже є. Щире каяття та гроші, заплачені потерпілим. Світлана Шикера, Харків. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Нарешті визначена дата, коли українці почнуть отримувати субсидії грошима на руки. Президент України пообіцяв виплати вже з 4 березня. Конкретний порядок монетизації затвердив Кабмін. Нагадаю, що загальний обсяг таких видатків – 6 мільярдів гривень щомісячно. В середньому люди одержать по 1500 гривень. Усі, хто має право на субсидію у готівковій формі, повинні поінформувати про надходження грошей. Після того, як отримувач субсидії розрахується за спожиті послуги, кошти готівкові залишаються в його розпорядженні. Ми довіряємо людям. Це є ключовий меседж, в тому числі і монетизація субсидій спрямована на подолання бідності, боротьбу з бідністю, коли гроші, які зекономлені, залишаються в розпорядженні малозабезпечених і підвищують їх рівень соціального захисту. Це історичний крок, ну дуже важливий крок, коли ми робимо монетизацію, тому що раніше кошти ходили на папері, і дуже важко було проконтролювати, наскільки вони ефективно використовуються, наскільки ми адресно доходимо до тієї людини, яка їй потребує цю допомогу. І тому зараз процес монетизації буде дуже чітким з точки зору того, щоб люди отримали ці кошти і використали їх на оплату житлово-комунальних послуг.
Однак досі без відповідей кілька важливих питань. По-перше, про заборгованість по сплаті за комунальні послуги. Сума боргу постійно зростає, вже наближається до 60 мільярдів гривень. І після того, як люди почнуть отримувати гроші на руки, може зрости ще більше. Друге питання – про справедливість системи субсидій. Статистика свідчить, що задовольняють далеко не всі заявки на субсидії. Приміром, у 2018 році заявок було більше 7 мільйонів, а виплати отримали менше 4 мільйонів сімей. Тобто система скерована на обмеження кола субсидіантів, а отже може спровокувати значну соціальну напругу, коли виявиться, що хтось буде отримувати 1500 гривень щомісячно, а хтось залишиться сам на сам з непідйомними рахунками. Ну що ж, будемо спостерігати, як влада буде вирішувати ці проблеми. Понад 130 тисяч українців щороку чують слова, які звучать як вирок «У вас рак». І більшість із цих людей залишаються з хворобою сам на сам. Чому онкохворі і досі не можуть розраховувати на підтримку держави? Чому Україна серед європейських лідерів у смертності від раку? Адже в нас вкрай низький відсоток одужань. Чому так? Питала Любов Кукла. А ще вона знайшла героїню, історія якої унікальна і яка дарує надію іншим. Я живу как бы вечно в движении на работу и в движении с работы. Дома я как бы пришла, поспала, помылась и уехала. А так я постоянно в машине, на тренировке или на работе. Ось так онколог Олександра Васильєва описує своє життя. Життя українського лікаря. Практически последние полтора месяца я без выходных, и каждый день у меня есть работа. А робота – це люди, і часто важкохворі, без шансів на життя. Саші лише 25, та навіть попри доволі юний вік і медичний досвід, вона бачила усе. І смерть пацієнта, і повне одужання. Та найважче, каже, повідомити людині діагноз. Люди психологічно одразу нестабільно на це реагують. Вони хочуть або лечити і чекати, поки вони вже наконец-то умруть, тому що це рак. Или они хотят бороться, но они не знают, куда бежать. Куди бігти і за що хапатися? Адже боротьба з раком у нас в країні – це війна на кілька фронтів. З хворобою, безгрошів'ям і бюрократією. У нас люди змушені заради того, щоб вилікуватися, часто продавати все, що вони мають. Збирати гроші через соціальні мережі і віддавати все, останні копійки, щоб купити необхідні ліки. Добрий день. Как дела? Как, супер. Как настроение? Супер. Как самочувствие? Лучше вам уже? Супер, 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 супер. Аппетит появился или еще да. Нет? Уже появился? Да. Искренне? Тетяну прооперували 2 дні тому. Жінка прилетіла в Україну з Бельгії, куди переїхала жити. Каже, там в Європі боротьбу з раком починають із обов'язкової профілактики. Це необхідно. Необхідно проходити профілактику. Ну, які точно... Полгода або год. Там. Інакше втратиш медичну страховку. І тоді оплатити лікування буде вкрай складно. Власне, і приїхала Тетяна в Україну, бо не мала в Бельгії страховки. Це ж ваша ошибка, що ви не прийшли. Понимаете, это ж надо. І тоді не прийдеш. Що ж получить? Ви, у вас заболівання, і ви заболієте далі. Знаєш, на ранній стадії все ж теж відкрити. У нас же немає такого, що ми там... После там 40 лет все каждые полгода ходят туда, об этом везде говорится, такого нету. Все молчат. Поэтому пока пациент дойдет, пока врач сориентируется, пока он попадет в нужное место, проходит очень много времени, а рак очень агрессивно развивается быстро. Саме несвоєчасна діагностика – одна з головних причин, чому українці в лідерах за онкосмертністю в Європі. В Україні на сьогоднішній день на учеті знаходиться около 1 мільйона онкологічних пацієнтів. Останні роки у нас заболіваємось в середньому десь 135 тисяч нових випадків в рік. Це означає, що понад 130 тисяч людей щороку чують страшний діагноз. Для розуміння масштабу трагедії – це наче населення доволі великого міста, приміром, Ужгорода. При этом умирает около 66 тысяч людей, где-то половина. З них 30% онкохворих помирають першого ж року, щойно виявили хворобу. Все тому, що по допомогу йдуть уже на останніх стадіях, коли шансів вижити фактично немає. Та невчасна діагностика – лише одна з причин онкологічної біди в країні. Інша – це гроші і відсутність належної державної уваги. Онкохворих дітей держава забезпечує лікуванням лише на 50%, а дорослих – ще менше – тільки на 20%.
фактично держава кинула онкохворих пацієнтів на призволяще. Пацієнти самі змушені збирати колосальні суми для того, щоб отримати шанс на життя. Крім того, в країні фактично заблокована трансплантологія. Сотні хворих людей змушені шукати порятунку за кордоном. І хоча протоколи лікування раку у нас сучасні, однак устаткування геть застаріле. А деякі види раку в нашій країні просто не лікують. В своей клинической практике мы используем протоколы лечения, основанные на европейских и американских аналогах. У нас очень хорошая научная база, большое количество умных людей, научно-исследовательских институтов. Нашим больницам часто не хватает государственных денег на современное оборудование. Саме тоді, коли рак в цивілізованих країнах уже давно не вирок. Приміром, одна з таких, де найбільша кількість онкохвороб – це Данія. Але процент одужання там дуже високий. А от перемогти рак українцям в Україні вкрай важко. В 12 років все це почалось. Наша героїня Саша стала онкологом після того, як сама поборола рак. Вона захворіла ще дівчинкою. Діагноз, як це в нас часто буває, поставили не одразу. Були численні обстеження, аналізи, зрештою безжальний вердикт – пухлина кістки. Родители сразу мне сообщили о том, что это злокачественное заболевание, о том, что я могу умереть, о том, что нужно бороться. И мне все карты разложили сразу. То есть 12 лет вот так вот взяли и прямо все сказали для того, чтобы я осознавала, с чем нам придется бороться. На лікування Саші її батьки витратили величезні кошти і теж збирали зі світу по нитці. Зверталися по допомогу до людей. 9 хіміотерапій, після чого невтішний результат. Цього замало, потрібна складна операція. І після цього мені замінили кость на протез. Зрештою, Саша таки одужала, хоча вона досі відчуває біль. Але головне, що хвороби вже немає, а є повноцінне життя. Ти займаєшся спортом? Да, я не просто хожу там на какие-то прыгушки, у меня как вызов для самой себя. То есть, если у меня протез, значит, мне надо штангу потяжелее поднять. А це взагалі можливо? Вообще нельзя. Вообще как бы нельзя и мне этим заниматься, но я делаю вызов себе. Саша продовжує боротися з раком, але тепер сама рятує від хвороби інших. Конечно, самое лучшее. Ангел мой. Любов Кукла, Сергій Килимник, Ірина Дяченко та Ігор Черняєв. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Чи можливо, що і в Україні рак перестане бути вироком, як у розвинених країнах? Це тема для розмови з Іриною Сисоєнко, заступницею голови Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я. Пані Ірино, я вас вітаю, дякую, що завітали. Ну, чому у нас така страшна ситуація з онкозахворюваннями? Можна сказати, що у держави взагалі є чітка політика щодо онкозахворювань, чи ні? Так, ви знаєте, на жаль, в Україні друге місце по смертності займає якраз питання і проблеми онкології. В той же час це не дає підставу для держави, щоб в Україні існувала національна програма боротьби з онкологією. Тобто українці вмирають від онкології, кожного року реєструється 160 тисяч нових онкологічних захворювань. І саме якраз питання онкології і боротьби з нею має стати питанням національної безпеки. Але, на жаль, Міністерство охорони здоров'я лише займається тим, що щороку закуповуються лікарські засоби вже для лікування останніх стадій хвороб. І то не в повному обсягу, комусь вистачає, а комусь, на жаль, і не вистачає. Але ж останні стадії хвороб – це радше паліативна така допомога. Ну, там морфій для знеболення, це ж не сильно вирішить взагалі то питання. Так, ви знаєте, лише в Україні онкологія є смертельною хворобою. Тоді, як в Європі, онкологія лікується так само, як і грип, за однією умовою, якщо її своєчасно виявляють. Тобто на ранніх стадіях онкології людину можливо врятувати, пролікувати, і вона ще багато років живе щасливим і довгим життям. В Україні, коли вже на останніх стадіях люди виявляють цю хворобу, то, на жаль, вже питання збереження життя – це тижні, місяці і дні. І якраз оця зміна цієї філософії і підходу до боротьби з онкологією має стати основою роботи Міністерства охорони здоров'я. Добре, як міняти цю філософію? Що потрібно зробити в першу чергу, щоб змінити цю ситуацію? Перше, саме головне. Зараз з тим, як почалась розвиватись первинна ланка, має обов'язково формуватись питання ранньої профілактики і ранньої діагностики. Тобто профілактика захворювань,
а не лікування захворювань. Якраз сімейні лікарі, педіатри, терапевти мають займатися профілактикою. Також ця категорія лікарів має самостійно вміти визначати оці ранні стадії онкозахворювань. І також це можливо робити, якщо є відповідне знання та вміння, навіть візуально, так як це робиться в європейських державах. Далі ми маємо розуміти, що питання ранньої діагностики, це також має стати пріоритетом. Тобто населення має розуміти, що потрібно своєчасно раз на рік робити певні скринінги. А для цього, знову ж таки, держава має створювати умови. На жаль, в Україні я постійно спілкуюся з онкологами і є тенденція, яка постійно зростає, що кількість жінок молодого віку від 35 років все більше і більше помирають від раку шийки матки, від раку молочної залози. І якраз саме ця смертність в такому молодому віці має призвести до того, що справді всі мають об'єднатися в питаннях скринінгу, ранньої діагностики, профілактики. І це потрібно робити і на інформаційному рівні, змінювати філософію людей, що не потрібно чекати у цих останніх вже стадій, а потрібно своєчасно, щороку приходити робити обстеження. Пані Ірино, за вашими оцінками, чи є у держави достатній фінансовий ресурс, щоб забезпечити 100% лікування хоча б дітей від онкології? Так, ви знаєте, я вважаю, що сором тій державі і ганьба, коли якраз діти сьогодні мають всього-навсього на 50% забезпечення лікарськими засобами на лікування онкології. Питання взагалі збереження і охорона материнства і дитинства має також бути на першому місці, має бути 100% прогарантована. І справді в державі є такі ресурси, потрібно просто змінити оцей принцип формування видатків державного бюджету, поставити материнство, дитинство в пріоритет і взагалі питання охорони здоров'я. Тому що сильна і успішна нація – це в першу чергу здорова нація. Трансплантологія – це питання, яке, в принципі, дуже дотичне, да, до онкології. Що зараз відбувається? У цій царині, чи правильно я розумію, що невиконання закону чиновниками МОЗу призупинило виконання нового закону, і взагалі у нас неможлива зараз трансплантація. Роз'ясніть це питання і коли це можна змінити? З 1 січня цього року вступив в силу новий закон України, який був прийнятий парламентом, який є дуже ґрунтовним за європейськими стандартами, за європейськими принципами, але, на жаль, із 29 підзаконних актів... І нагадаю, МОЗ тоді кричало, що встигне його. Так, ну, є відповідно відео, в якому Міністерство охорони здоров'я просить парламент надати 6 місяців для реалізації цього закону. Вони в них були. Але 6 місяців пройшло, 1 січня наступила, а з 29 підзаконних актів на реалізацію прийнято всього-навсього один. І то текст, навіть його вже більше місяця не публікується публічно, тому що його, по суті, мабуть, ще й немає також. Тому, відповідно, що системи трансплантації за новим законом її немає. А старий закон вже втратив свою чинність. То зараз в Україні відбувається законодавчий колапс. Коли лікарі, які заходять в операційну, вони, по суті, є поза межами будь-якого закону. І третій парламентський тиждень, коли я намагаюся включити хоча б в порядок денний законопроект, який вирішить цю проблему і відтермінує дії нового закону для того, щоб повернути в законодавче поле питання родинної трансплантації, як це відбувалось багато років в нашій Україні. Але, на жаль, це питання не цікаво кандидатам в президенти і політичним силам, тому що тут особливий піар на цьому не зробиш політичний. Тож третій тиждень ми не можемо здобути необхідну кількість голосів, навіть щоб включити його в порядок денний. Ну, а тисячі і тисячі людей чекають цього дії цього закону, а одні у нас думають про політичний піар, а інші взагалі нічого в тому МОЗі не роблять. Ну, от як тут тоді не спитати ваше відношення до головного скандалу цього тижня? Це майбутнє Супрун. Яким ви його бачите? Як оцінюєте оцю намагання відсторонити її від посади виконуючого обов'язки міністра через суд? Знаєте, будь-яка подія, яка зараз відбувається в суспільстві, має єдину мету. Це предвиборчі питання, які стосуються кандидатів в президенти. Тому і ті, хто безпосередньо ініціює позов судовий, за яким була відповідна ухвала суду, і ті, хто публічно політики, кандидати в президенти, які зараз висловились в підтримку, це все ігра з електоральним полем людей, які за, і людей, які проти. І зараз питання, якщо ми говоримо про законність вирішення цієї ситуації, то потрібно, щоб прем'єр-міністр звернувся до парламенту, виніс кандидатуру чи Уляни Супрун, чи іншої особи. І, відповідно, Верховна Рада має призначити нарешті міністра охорони здоров'я.
Ну, можливо, вони будуть затягувати з цим питанням, як затягують з трансплантологією. Так, ну, подивимось, коли це все вирішиться. Дякую вам за цю розмову. Дякую. Глядачам нагадаю, заступник голови парламентського комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Ірина Сисоєнко була гостею подробиць тижня. Дональд Трамп відкрито заявив про рішення, навколо якого було багато чуток і натяків. Він забере війська з Сирії та Афганістану, в Іраку скоротить контингент. Через ці війни пройшли вже 2 мільйони американських вояків. І багато хто з ветеранів та їхніх родин за вихід Америки звідти. Проти керівництво Пентагону і розвідка. Але Трамп, схоже, все вирішив. Чим це закінчиться, розбирався Дмитро Анопченко. Афганістан. Американці тут із жовтня 2001-го. За ці роки тільки з бюджету Пентагону на військову кампанію витратили більш як 580 мільярдів доларів. Втрати – майже 2,5 тисячі загиблих і 20 тисяч поранених. Ірак. Тут військова операція почалася в березні 2003-го. Фінансові витрати Міноборони – більше 730 мільярдів, 4,5 тисячі загиблих. І це тільки кадрових військових. Та й в Афганістані, і в Іраку воювали ще й працівники приватних компаній. Втрати серед яких, і цю цифру мало хто називає, майже 8 тисяч людей. А є ще Сирія, де зараз 2 тисячі американських вояків. Є інші країни, де теж розміщений контингент США, нехай і не в таких небезпечних умовах. Повернути солдатів додому. Кандидати в президенти обіцяють щоразу, поки балотуються, та щойно, зайшовши в Білий Дім, виконати обіцянку чомусь не можуть. Той же Барак Обама про необхідність закінчити війни говорив і коли був кандидатом, і коли вже став президентом у травні 2014-го. Військова місія США завершиться до кінця цього року. Уже з наступного року афганці візьмуть на себе повну відповідальність за свою безпеку. Але потім Обама поступився під впливом чи то зміни ситуації, чи то під тиском яструбів у своїй адміністрації. Контингент залишився в Афганістані, а проблеми просто заморозили. І тепер цим шляхом йде 45-й президент Америки. В цій ситуації Дональд Трамп поводиться не як політик, а скоріше як бізнесмен, яким ще донедавна він був. Говорить мовою цифр, думає не про геополітичні наслідки, а про бюджет країни, який йому треба урізати. Він каже, на афганську кампанію Сполучені Штати щороку витрачають 50 мільярдів доларів. Мовляв, деякі держави на освіту, охорону здоров'я і на всю соціальну сферу витрачають стільки ж. Його головне завдання – затягнути пояс, максимально урізати державні витрати. А значить, президент за всяку ціну буде виводити війська. І про своє остаточне рішення Трамп заявив якраз цього тижня. Спочатку в інтерв'ю CBS сказав про це як про пропозицію. Усі втомилися, треба вийти з цих нескінченних воєн і повернути наших хлопців додому. А кількома днями пізніше вже в Конгресі, в програмній промові, яку вся країна дивилася, як про рішення. Наші підрозділи воюють на Близькому Сході вже 19 років. В Афганістані та Іраку майже 7 тисяч героїв віддали свої життя. Ми вже 7 мільярдів доларів там витратили. Великі нації не ведуть нескінченні війни. Політичні експерти запевняють, це лише початок. Мовляв, Трамп спробує забрати солдат звідусіль. І пояснюють, оскільки відкликані військ додому підтримують навіть ті, хто традиційно проти президента, Трамп робитиме все, щоб і бюджетні мільярди заощадити, і голоси нових прихильників здобути. Ця промова в Конгресі була передвиборчою. Він намагається отримати президентство 2020-му завдяки жорсткій позиції по імміграції, абортам, економіці, війнам. І, по суті, того вечора Трамп висунувся на другий термін. І зволікати він не має права, рейтинги не дозволяють, тому змін варто чекати найближчим часом. На зустрічі у Вашингтоні з міністрами закордонних справ країн-учасниць глобальної коаліції президент прямо їм сказав, протягом тижня офіційно оголосять про звільнення 100% території, контрольованої колись ІДІЛ. А це останнє, що утримувало американців у Сирії. В Афганістані він іде на дуже великий ризик, укладаючи договір з талібами. Вибирає менше зло. Талібан одержує карт-бланш, з них знімуть санкції в обмін на обіцянку очистити країну від ІДІЛ та Аль-Каїди. По суті, зробити те, чим всі ці роки займалися американці. А значить, вони можуть піти. Американські війська, ми в процесі консультацій зі Штатами і намагаємося домовитися, щоб їхні підрозділи покинули країну якнайшвидше. Коли? Час ще не визначений, про нього поки не домовилися. Але від тих же талібів західна преса неофіційно отримала натяк. Вашингтон на переговорах заявляв про готовність вже до кінця квітня забрати з Афганістану щонайменше половину військ.
І якщо говорити про Сирію і Афганістан, то тут доля американського контингенту вирішена остаточно. Дональд Трамп найближчим часом забере своїх солдатів. Ірак – інше питання. І тут американський президент знову поводиться, скоріше, як бізнесмен. За розмовами у кулуарах Білого Дому, президент і з Іраку хотів би піти. Та військові вчинили мудро, вмовили його відвідати одну з найкращих американських баз біля Багдада. Теплий прийом, овації, селфі. І хазяйнуватий Трамп змінив думку. Мовляв, шкода кидати базу, в яку стільки грошей вклали. Контингент скоротимо, але в Іраку залишимося. Будемо звідти за Іраном стежити. Чи правильно чинить Дональд Трамп? Чи не створить вакуум, забравши війська? Чи не обдурять ті ж таліби, ставши ще більшим злом, ніж ІДІЛ та Аль-Каїда разом взяті? Питань безліч. Але цілком зрозуміло, що чинний глава держави готовий ризикнути. Якщо на кону можливість увійти в історію як миротворець і другий президентський термін. З Вашингтона Дмитро Онопченко, Сергій Коваль, Американське бюро телеканалу «Інтер». Погіршився стан здоров'я полонених українських моряків. Найбільш тривожні новини про стан Андрія Ейдера. Повідомляється, що аналіз показав, нібито у нього гепатит Б. Зараження могло відбутися лише на території Росії. Проте 100% впевненості у такому діагнозі поки бути не може. Незалежних кваліфікованих лікарів російська влада добранців просто не пускає. А от що можна зробити, щоб звільнити наших хлопців, чи хоча б забезпечити доступ нормальних медиків до них? Цього тижня питання про наших полонених котре обговорювалося на Заході, зокрема у Сполучених Штатах на переговорах за участі Павла Клімкіна, міністра закордонних справ України. Чи достатньо Захід допомагає? Ось як цю тему прокоментував міністр. По-перше, вони тиснуть. І на наступних судових засіданнях будуть представники наших друзів. І Європейського Союзу, і Сімки, і от тільки що з Яшхисті розмовляв, в тому числі і про це. Деякі країни, не буду свідомо називати, намагаються пробитися до Росії з лікарями. Ми не можемо сказати, який реальний стан здоров'я, оскільки наші консули розмовляють, але мають бути лікарі. Ми ж російським лікарям не довіряємо. Вже було маса звернень, поки що вони не допускають, але дуже важливо, щоб ми переконалися, в якому вони реально стані. І от всі ці речі, які ви бачите в інтернеті, в новинах про гепатит і так далі, це ми боїмося, що це не вся картина. І насправді дуже важливо сьогодні забезпечити незалежний доступ до них. І головне, щоб вони отримали 100% допомогу. От над цим ми працюємо. І, до речі, 18-го в Брюсселі буде засідання міністрів закордонних справ. Я там теж буду перед засіданням, буде спеціальна зустріч друзів, і про це будемо говорити теж. Я бачив певні розробки. Вони, звичайно, є тут, вони є в Європейському Союзі. Ми говоримо і про персональні санкції, хочеться, звичайно, говорити і про більше. Санкції будуть обговорюватись перед наступним засіданням, перед 18-м. Чи будуть вони 18-те схвалені, чи будуть вони схвалені ще за місяць, це вже інша справа, оскільки потрібно перевірити дуже, там є такі технічні речі, до яких потрібно дійти. Але і символізм важливий, і результат важливий. Тому я вірю в санкції і з боку Сполучених Штатів, але що дуже важливо, і з боку Європейського Союзу. І ми над тим спільно працюємо. Оскільки це мають бути солідарні санкції. Інакше в Росії всі повірять, що ну окей, ми щось зробили, а відповіді нема, може ми щось і далі зробимо. І дуже важливо, що у нас же була місія Європейського Союзу, якраз ми були з нашими друзями-міністрами, я був в Маріуполі, і цей звіт буде 18-го в Брюсселі обговорюватись. Будуть інфраструктурні проекти підтримка і будуть проекти з людського капіталу, підтримки людського капіталу на українському Донбасі, теж додаткові. Тому, ну і звичайно, є і безпекова складова. Про це ми говорили, зокрема, з Джоном Болтоном, радником з питань безпеки президента Сполучених Штатів. Тобто багато тем. Я вважаю, що мають бути обов'язково безпековий вимір, мають бути обов'язково вимір економічної підтримки, оскільки Росія намагається блокувати. І дуже важливо, щоб отримати не просто політичну, а юридичний поштовх до Росії щодо свободи мореплавства. Керченські протоки і Азов. От над цим ми теж працюємо.
Перемир'ю на Донбасі, хоч і умовному, настав кінець. Бойовики стріляють по всій лінії фронту. Нині під Авдіївкою один військовий загинув, двоє поранені. Наш Ігор Левинок працює в зоні бойових дій вже третій тиждень поспіль. Сьогодні він побував і на наших передових позиціях на Донеччині, які розташовані в притул до ворога, і в Луганській області у розвідників. Далі – оперативний матеріал нашого воєнкора. Район Авдіївки. Все довкола оповив густий туман. Ворог раз по раз розсікає імлу кулеметними чергами, кидає гранати. Відкриту ділянку до армійських позицій долаємо перебіжками. О, аби нормально познімати тут, доводиться швидко побігати. Бійці в окопах, у повітрі висить напруга. Найманці по такій погоді часто роблять вилазки і нападають на опорні пункти наших армійців. Закидують нас гранатами. Є можливість, виходить їхня ДРГ, підкидають нам. Останнє було позавчора. Туман, видимость 0, в принципі, 50 метрів, більше під ногами нічого не бачиш. Тобто, якщо противник вийде, то це на видимий, на живий контакт. То есть придется уже лоб с ним. Не допускаем, чтобы он подошел на такое расстояние. Он опять пошел. С боку оккупантов снова полетели кули и гранаты. О, еще один. Знахабнілим бойовикам армійці дають відповідь: ми покидаємо позиції. І вже за кілька хвилин по тому там зав'язується бій. Пошел взаимный бой. Позиция ножевым контактом столкнулась с противником. Бойові зіткнення та обстріли з важкої зброї. Новорічно-різдвяне відносне затишшя на фронті закінчилося. Авдіївська промка – пекельне місце. Ніч зазвичай тут минає під гуркіт бойовища. Бійців і нашу знімальну групу на позиції проводжає військовий капелан. Читають коротеньку молитву, ставлять свічечку, мають можливість написати записки за здоров'я рідних, близьких. От, і ми молимося. Наші окопи і бліндажі. Тут усе близько. Ворог теж. Солдати кажуть, один необережний крок, і для нього ти вже мішень. 5 хвилин назад, мужики, ну... Звука нет, з чого стріляють, непонятно. 5-6 пуль прийшли над головами. Солдати розповідають, не тільки вночі, а й удень тут було гаряче. Бій тривав до темна. Хлопці кажуть, усе частіше окупанти б'ють із важкої артилерії. 120-ка явно. І хорошо працює. Бо от вчора, по-моєму, ночі, або позавчора, плотно утюжили кого-то. Зараз найманці трохи притихли, і є змога, бодай, поспілкуватися з бійцями. Ну, що у нас розстояння підходять на 50, ну, от, у нас 50-100 метрів. Вони ниже стоять, позиції сюди не можуть попасти. Іменно по нам. В будь-який момент. Ночі, да. Підтвердження цих слів довго чекати не довелося. Ось так воно все і починається. Раптово. Ну, була ж тиша. Вилізуть, прокошмарять нас і залізуть. Може, не ротація якась прийшла, може, ще якийсь наказ поступив. Активізацію супротивника фіксують і в штабі об'єднаних сил. Майже щодня армійці повідомляють про ворожі обстріли із заборонених калібрів. Командувач Сергій Наєв каже, біля східного кордону України росіяни у 1,5 рази збільшили угрупування військ. На Донбасі окупанти шукають слабкі місця в обороні українців. Зазначені підрозділи ворожі, вони можуть застосовувати на Донецькому напрямку, а також на Маріупольському напрямку. Дійсно, це є загроза, але ми про цю загрозу знаємо, передбачаємо дії ворога і також підготували вже і постійно тренуємо наші сили на тих напрямках, де ворог може застосувати своє посилене угруповання. Коли ворог не дотримується жодних угод,
Тут вже не до дипломатії. Ворог отримує адекватну відповідь з тої самої зброї, якою він намагається вести вогонь проти воїнів об'єднаних сил. Ось відео одного з армійських підрозділів. Днями українські вояки знищили ворожу техніку, яка обстрілювала наші позиції. Один був КАМАЗ-ЗУ, один був КАМАЗ-ЗУ 400 метрів лівіє. Ну, по нашій інформації, лично те, що ми бачили, це 1-200. По розвідінформації з наших істочників, у них там 3,2. Наша розвідка повідомляє, тільки за тиждень, що минає у супротивника понад десяток убитих бійців. Це і є гідна відсіч. З Донбасу Ігор Левинок, Вадим Ривун, Ігор Щепет. Подробиці тижня. Телеканал «Інтер». Слідчі НАБУ провели обшуки в головному офісі аграрного фонду в рамках кримінального провадження щодо розтрати державних грошей. Уже другий день робота найбільшого аграрного підприємства заблокована. Працівників вивели з приміщення та заборонили заходити до будівлі. У НАБУ пояснюють, розслідують закупівлю та перевезення міндобрив за завищеною ціною. Слідчі вилучають документи у примусовому порядку, хоча в аграрному фонді стверджують, що обшуки безпідставні, бо вони вже надали всі необхідні папери на вимогу суду. Тому на держпідприємстві це вважають тиском. Надали постанову слідчого судді Солом'янського суду про проведення обшуку з метою вилучення документів, які, зі слів співробітників НАБУ, їм потрібні для розслідування кримінальної справи. Кримінальне переслідування там нашого підприємства вже продовжується майже 3 роки. Це вже друга кримінальна справа, яку вони порушили. Ми, в принципі, повністю взаємодіємо з працівниками ПАТ аграрного фонду. Це йде проста технічна робота, тому що об'єм документів дуже великий. Нам розслідується кримінальне провадження за фактом можливого придбання мінеральних добрив за завищеною ціною. Цікаво, що саме сьогодні Артем Ситник відзвітував про роботу НАБУ. Каже, бюро виконало своє завдання у 176 справах. Мовляв, гучних вироків немає тому, що НАБУ вже передало естафету антикорупційній прокуратурі та судам. А ось вже там проблеми. Причому, як зазначив Ситник, більшість схем, розслідуванням яких займались детективи, стосуються саме державних підприємств. Сьогодні у Москві помер великий актор Сергій Юрський. Йому було 83. Останнім часом, через поважний вік, він був доволі слабкий, часто хворів. Попередня причина смерті – в актора зупинилося серце. Сергій Юрський багато працював в театрі. В кіно в нього було не так багато ролей, але майже всі вони стали класикою. Пригадайте, «Республіка Шкіт», «Любов та голуби», «Золоте теля». До речі, саме Юрського багато хто називає найкращим кіношним Остапом Бендером. А ще актор завжди залишався вірним своїм переконанням. Сергій Юрський був одним із небагатьох російських акторів, які що відкрито виступали за Україну проти війни на Донбасі та анексії Криму. Це подробиці тижня. Ми знову у прямому ефірі. Невтішні новини про виконання держбюджету стартували з проблемами. Про це повідомив Віктор Пинзеник, відомий фінансист, який завжди дуже прискіпливо спостерігає за роботою уряду. Доходи бюджету у цьому січні менше, ніж у січні минулого року, аж на 14%. І це при тому, що за планом, навпаки, мало бути збільшення доходів на 11%. Панікувати поки зарано, але якщо тенденція збережеться, то виконання держбюджету дійсно буде під великим питанням. Проте вже можна сказати, які статті видатків точно не постраждають. Один із таких стратегічних напрямків – реформа поліції. Має також і фінансову складову. В цьому році поліціянти отримали новий мотиваційний пакет. Чому це важливо? Давайте подивимось. Виклик у нас. Да? Дивись. 30 років перемоги на нас. Усі вулиці свого рідного міста він знає на пам'ять. Андрій вже 4-й рік працює патрульним у Черкасах. За кожну зміну разом з напарником Максимом приймає до 20 викликів. Добрий день. Добрий день. Поліція Черкаси, це нам були. Ага. Черговий виїзд. Поліцію викликала ця жінка. Каже, квартирант відмовляється платити за оренду. Ну, мені треба, мене субсидії немає, мені треба платити їм. Ну, іноді беру, бо ще 2 місяці, бо інфаркту нікого не брала. Чоловік поводиться спокійно.
спокійно, коротка бесіда, і нечесного винаймача змушують написати розписку. Зобов'язання повернути гроші протягом місяця. Справу зроблено. Та легко буває не завжди. У серпні 15-го Андрій разом із сотнями інших правоохоронців чергували біля Верховної Ради. Один із протестувальників тоді кинув у натовп бойову гранату. Загинули четверо нацгвардійців. Андрій ледве залишився живим. Осколкове поранення, так як мені проводили операцію, осколок так і не достали. Тобто я так далі з ними живу. Держава виплатила компенсацію. Тобто і стараюся, намагаюся захистити законом поліцейських. Був нагороджений наградою від міністра внутрішніх справ. Та не лише нагородами. З початку року патрульним та рятувальникам уже на 30% підвищили зарплати. Якщо стосується це слідчого або опороповноваженого чи дільничного офіцера поліції в районних відділах, відділеннях поліції, то зарплата буде складати в середньому 12,5-13 тисяч гривень. Що стосується патрульної поліції, то середня зарплата буде складати від 10 400 до 13 тисяч гривень в місті Києві. Дуже важливо, щоб наш працівник поліції приходив на службу і виконував службові обов'язки, а часто ризикував своїм життям, не думаючи, що є якісь побутові проблеми. У США та Європі правоохоронці вже давно одна з найбільш соціально захищених професій. Гідні пенсії та зарплати, соцпакет і житло – все це запорука гарної служби. Вінсент пропрацював у бельгійській поліції більше 30 років у спецпідрозділі в Брюсселі. За цей час придбав власний будинок та й на пенсію зміг відкласти. Найнижча зарплата – 1200 євро. Керівник може заробляти до 5,5 тисяч. Є і додаткові нарахування. Водій групи на виклик, який працює вночі, отримує надбавку 15% за кожну годину. Та аби утримувати такі зарплати в Україні, насамперед має бути сильна економіка. Сама система преступности, а следовательно построение институтов противодействия преступности, они в целом очень зависят от статуса самого государства, от уровня экономики. Человек должен наполняться убеждением в том, что он может быть полезен стране. А тому водночас із підвищенням зарплат у МВС запроваджують і мотиваційні програми. Поліцейські та рятувальники отримали право укласти договір пільгової іпотеки. До реєстру подали заявки вже більше 5 тисяч працівників поліції. Це переважно молоді люди з вислугою до 15 років. І можу вже сказати, що реалізуючи цю фазу, ми подали вчора до Державної іпотечної установи списки перших тисячі чоловік, працівників поліції, які перші зареєструвалися в цій програмі. Одна з них – співробітник Нацполіції з Рівного Богдана. Вона служить уже четвертий рік. Спочатку патрульною, тепер перейшла в адміністративний відділ. З чоловіком і трьома дітьми житло винаймає досі. Та вже скоро сподівається на власне. Розрахували мені 71 квадратний метр максимум, що ми можемо собі, ну, що нам може дати держава. І воно, якщо так взяти, в кращому їхньому розрахунку, це 5 тисяч гривень потрібно буде платити щомісячно. Ну, скажімо так, за оренду я плачу більше. Упевнена, іпотечна програма стане гарним стимулом для багатьох. Поліцейські дійсно дуже надіються і вірять про те, що дійсно все буде. І відповідно, що вони будуть і працювати в поліції, тому що вони будуть зацікавлені, що в них буде там квартира від держави і там будуть хороші дуже умови. Мотиваційний пакет з підвищенням заробітної плати та іпотечна програма – особиста ініціатива міністра внутрішніх справ Арсена Авакова, наголошують у МВС. Держава обіцяє компенсувати правоохоронцям до 40% кредиту, залежно від вислуги років та кількості членів родини. Перші квартири поліцейські та рятувальники можуть отримати вже за 1,5-2 місяці, наголошують у міністерстві. Олексій Пшемиський, Станіслав Кухарчук, Сніжанна Сидорук, Олена Абрамович. Подробиці тижня – телеканал «Інтер».
Дивні новини з Одеси. У четвер ввечері прямо на робочому місці затримали начальника залізничного вокзалу. Принаймні, такі повідомлення з'явились в українських ЗМІ. Мовляв, його підозрюють в отриманні хабарів. Джерела в правоохоронних органах підтвердили проведення оперативних заходів, включно з обшуками. Будівля вокзалу була оточена поліцією. Проте вже сьогодні виявилося, що ситуація не така однозначна. Ніякого затримання не було. Начальник вокзалу на робочому місці і заперечує, що у слідства до нього взагалі є претензії. Мовляв, він тільки свідок. Ну що ж, подивимось, як далі буде розвиватися цей сюжет. Як, власне, і ті сюжети, що подарує нам тиждень наступний. До зустрічі наступної п'ятниці. Дякую, що дивились.